Розширення меж селища Коцюбинське, виплата заборгованості та передача нерухомості в комунальну власність. Такі питання обговорювали на 11-й сесії Бучанської районної ради. На засіданні була Ася Хазова. Для голови Бучанської районної ради Володимира Дубаса, який почав працювати на цій посаді з липня 2021 року, 11-та сесія стала першою, яку він провів самостійно. Каже, що за 2 місяці роботи вдалося погасити борги з теплопостачання, що залишилися з минулої зими. З приводу навіть тієї ж самої боярки, у нас там у ЖКХ є, в якому є приміщення, земля, навчальний заклад, там автошкола раніше була. Ну, ці питання, поки депутати виголосились на доопрацювання, його не передають. Тому от в цьому напрямку рухати, щоб оці всі об'єкти, які у нас є, щоб передати. На наступній сесії будемо розглядати боярку, Макарів. Це ті питання, які плануємо розглядати. Це, опять же, об'єкти нерухомості, об'єкти, це всі об'єкти, що Боярки, що Макарова, і ми їх будемо передавати в населення. Плюс у нас є багато ще комунальних підприємств і установ, які теж необхідно передати. Але вони теж, є певні недоліки, вони з боргами. Майже 200 працівників культури колишньої Макарівської адміністрації чекають заробітну плату за 2,5 місяці ще з весни. Районним депутатам нарешті вдалося успішно вирішити це питання. Вони проголосували про повернення боргу у сумі 3,5 мільйони гривень. Ми зібрали всіх зацікавлених сторони. Це були всі працівники, яким заборгували. Були присутні керівництво Макарівської ОТГ, Бучанської районної ради і Бучанської адміністрації. Якщо я не помиляюся, це було на початку літа. Ось буквально спочатку літа ми шукали механізми, як це можна зробити, за який рахунок кошти, тому що думали, навіть якщо з обласного бюджету. Але так як правонаступником Макарівської районної ради і адміністрації є Бучанська районна рада і адміністрація, тому цілком природно, що ці кошти має виплатити саме Бучанська районна рада. Один з депутатів райради Святослав Куценко каже, що на сесії були проголосовані майже всі питання порядку денного. Залишилося одне, яке не можуть вирішити майже півроку – про нову символіку Бучанського району. Бучанський район – новостворений район, куди входять 12 ОТГ, 12 громад, 12 міст, сіл, селищ, які входять до складу нашого району. І кожен депутат десь живе, і кожен хоче, щоб в символіці району було тої громади, якась частина або за основу взялося. Тому виникає такий спір. Якби ми так вирішували питання життєдіяльності, то в нас би громади нас винесли звідси. Тому це навіть дійсно смішно. Ася Хазова, Ірина Гойнік. Новини. Правда тут.